Відкриття виставки «Великодні мотиви» розпочинається виконанням поліської веснянки Раїсою Цапун. Адже у стінах міського будинку культури 25 рівненських майстринь представили свої роботи. За словами однієї з організаторок інсталяції декоративно-ужиткового мистецтва Анни Крилошанської, виставка стала вже традиційною, адже відбувається вона всьоме. Жінка зізнається, що створити таку інсталяцію в час війни, зосередивши увагу лише на Великодні, було складно. Тож до пасхальної тематики додали і елементи того, що нині переживає Україна. Ось як ми до війни, як ми святкували Великдень, як ми збиралися родинами, як ми вітали один одного, моця величі родини і самого свята. Тобто це є на одній стіні. Друга стіна – це вже сама от війна, як вона змінила наше життя повністю, і не лише там фізичне, духовне, тобто цей вплив. Окрім того, на виставці інстальована стіна, що символізує Великодню перемогу. Не забули майстрині і про подяку європейським країнам, які долучилися до підтримки українців. Тож спеціально для цього була прикрашена окрема частина виставки. Пані Світлана – одна з мисткинь, яка створила для інсталяції ляльки-мотанки. Одна композиція з українським військовим та українськими бойовими гусаками. Інша – військовий та його мама. У мене робота називається «Синку, я з тобою». Це ляльки-мотанки. Він в образі солдата, який стоїть на фронті, на передовій, а другий образ – це лялька-мотанка, яка стоїть позаду. Вона, я її бачу як маму, яка стоїть завжди за солдатом, щоб він про це пам'ятав, і вона завжди поряд, вона завжди буде його підтримувати, як би не було важко. Побачити красу, створену рівненськими майстринями, завітала і пані Любов разом з внуками. По рекламі якраз сказали, що є виставка, і ось з внуками зібралася. У мене внуки якраз займається, він конструює такі роботи, дуже багато. Так що ми прийшли побачити на мотанки, ці всі на виставки, його дуже це цікавить. Найбільше ці ляльки, подобається мені. За словами організаторів, виставка триватиме до нашої перемоги, тож не гайте часу та встигніть на власні очі побачити Великодні мотиви, бо ж наша перемога не за горами. Івана Власюк, Денис Коломис, телеканал ITV.